Рада вітати вас. Час погоди на телеканалі «Центральний». За прогнозами метеорологів, в Україні переважатиме хмарна з проясненням погода. На півдні, сході та півночі країни пройдуть опади. Температура повітря загалом коливатиметься у межах від 7 до 14 градусів тепла. Переважатиме північно-західний вітер. Детальніше про синоптичну ситуацію у кожному регіоні України пропоную дізнатися за мить. У центральних областях України очікується сонячна, малохмарна погода. Температура повітря загалом коливатиметься у межах від 9 до 13 градусів тепла. Термометри у Вінниці покажуть 11-13 градусів. 9-11 тепла очікується у Кропивницькому та Черкасах. На півдні країни триватиме малохмарна сонячна погода. Опади пройдуть лише у Запоріжжі. Температура повітря загалом коливатиметься у межах від 9 до 14 градусів тепла. Термометри у Запоріжжі та Сімферополі покажуть 9-11 градусів, 11-13 у Миколаєві, в Одесі 12-14 тепла. У Херсоні повітря прогріється до 10-12 градусів. У східних областях України за синоптичними прогнозами пануватиме мінлива погода. Дощі чергуватимуться з проясненнями. Температура повітря загалом коливатиметься у межах від 7 до 11 градусів тепла. Отже, температура повітря у Дніпрі становитиме 9-11 градусів. 8-10 тепла буде у Донецьку. У Луганську та Харкові в день плюс 7, плюс 9. На заході України погода буде малохмарною, без опадів. Температура повітря загалом коливатиметься у межах від 9 до 14 градусів тепла. Термометри у Львові покажуть 11-13 градусів, 10-12 у Івано-Франківську та Луцьку, 12-14 тепла буде в Ужгороді. У Чернівцях 11-13 градусів, 9-11 тепла очікується у Рівному та Хмельницькому, у Тернополі 10-12 градусів. На півночі України у Києві та Житомирі новий день буде погожим, малохмарним. У Сумах та Чернігові пройдуть опади. Температура повітря загалом коливатиметься у межах від 7 до 12 градусів тепла. Отже, термометри у Києві покажуть 10-12 градусів. 9-11 тепла буде у Житомирі. Плюс 7, плюс 9 очікується у Сумах. Вдень у Чернігові 8-10 градусів. За прогнозами синоптиків, на Полтавщині погода буде мінливою, скрізь дощитиме, подекуди можливі прояснення. Термометри загалом зафіксують коливання температури повітря у межах від 4 до 10 градусів тепла. Про погоду у Полтавській області детальніше. Термометри у Великій Багачці та Хоролі покажуть 6-8 градусів. Плюс 5, плюс 7 очікується у Миргороді, Шишаках та Диканці. У Решетилівці у день 6-8 градусів вище нуля. Переважатиме хмарна погода. Опади чергуватимуться з проясненнями. Температура повітря у Машівці, Нових Санжарах, Кобиляках та Козельщині становитиме 7-9 градусів тепла. Погода буде малохмарною. У Нових Санжарах пройдуть опади. Термометри у Карлівці та Чутому зафіксують 7-9 градусів. Плюс 5, плюс 7 очікується в день у Котельві та Зінькові. Метеорологи прогнозують малохмарну погоду. У Котельві дощитиме. Температура повітря в Уржиці та Глобуному становитиме 7-9 градусів. Плюс 6, плюс 8 буде в день у Семенівці. У Кременчуці та Горішніх Плавнях 8-10 градусів тепла. Переважатиме хмарна з проясненням погода. У Семенівці пройдуть опади. Температура повітря у Гадячі становитиме 4-6 градусів вище нуля. Плюс 5, плюс 7 буде у Лохвиці та Чорнухах. В день у Лубнах, Порятині та Гребінці очікується 6-8 тепла. Погода буде похмурою, дощовою. У Полтаві у п'ятницю 22 березня синоптики прогнозують малохмарну погоду, також можливі опади. Температура повітря по місту вночі становитиме 2-4 градуси вище нуля. В день має бути 8-10 тепла. Переважатиме північно-західний вітер 5-10 метрів за секунду. Інформація надана Українським гідрометцентром. 22 березня за церковним календарем – День 40 мучеників Севастійських. У давнину у День 40 святих зустрічали весну, тим паче, що ця дата співпадала з поверненням перелітних птахів. Зі святом вас, комфортної погоди і сонячного настрою. Я прощаюся до наступної зустрічі. В студії була Сміра Інзик. Побачимось на обмінно на телеканалі «Центральний».